Іноді дивишся на людину і думаєш, що відбувається у неї в голові. Москва згоріла і втонула. Привіт усім, з вами Павел. В мультфільмах компанії Pixar ми дуже часто бачимо цікавих і незвичайних персонажів. Мультфільм «Головоломка» не став виключенням. А ви знали, що спочатку його знімали зі справжніми акторами? Трошки пізніше в 2D-стилі. Ну але вирішили все ж зробити його таким, яким ми бачимо його сьогодні. Не хочеш поговорити? А чи знали ви, що режисер картини отримав 6 Оскарів? Звичайно ж не знали. Тоді я пропоную вам цікаву мандрівку у світ головоломки. Приємного перегляду. Аніматори головоломки за день робили лише 3 секунди мультфільму, а для всього проекту знадобилось близько 5 років. Сценарист мультфільму Ролі Дель Кармен пояснює, як були створені персонажі. Це був дуже клопіткий і довгий процес. Багато разів персонажі переробляли. Спочатку було більше емоцій. Наприклад, надія і гордість. Але вони не вписались в головну сюжетну лінію, тому їх вирішили не додавати. Ще з самого початку головоломка створювалась як єдиний і завершений мультфільм, без ніяких сіквелів, адже творці вирішили повністю розкрити і завершити історію, і дуже ретельно готувались до цього процесу аж цілих 5 років. Мультфільм дуже добре передає сенс життя. Спочатку в нашій пам'яті багато світлих кульок, пізніше їх стає менше, а коли ми дорослішаємо, їх майже немає. Але в цьому і є велика цінність. Адже кожна така жовта кулька стає безцінною. В офіційному трейлері емоція страху випадково ламає пульт керування Райлі. І дівчинка без емоцій смутку починає сумувати, але в мультфільмі цю сцену вирізали. Для студії Pixar взагалі характерна величезна кількість перехресних посилань у середині мультфільмів. Радість – єдина емоція, яка ходить по голові Райлі Босоніж. Сама Райлі теж ходить босоніж у більшості радісних моментів. Коли мама і тато сидять за столом і питають у Райлі, як пройшов її день у школі, то їдять з-під китайської коробочки, яку ми вже бачили у пригодах Фліка, Корпорації Монстрів та Рататуї. Коли Райлі спілкується по відеозвінку з своєю подругою, у списку контактів можна помітити обліковий запис під іменем Док Пейт. Це посилання до режисера Піта Доктера. На шиї Бінго Бонго можна побачити намисто у вигляді квіточки з 5 кольорів, таких самих як емоції – фіолетовий, синій, жовтий, зелений і червоний. Головоломка відкрила 88-му церемонії премії «Оскар» і здобула в 2016 році 2 статуетки за кращу анімацію і найкращий сюжет. Та крім того, здобула дуже багато нагород і тепло була прийнята глядачами. 18 червня 2015 року компанія Disney Mobile Games випустила мобільну гру Inside Out. Гра створена в 3D-анімації за участю акторів озвучки мультфільму. Головні дійові особи гри – емоції Райлі, за допомогою яких гравець сортує бульбашки пам'яті. Якщо вам цікаво, посилання залишу в описі. На Каннському кінофестивалі, коли презентували головоломку, глядачі аплодували стоячи більше 8 хвилин. Коли сім'я Райлі їде додому, на фоні бачимо пташок, які сидять на дротах. Це персонажі короткометражки Pixar про пташок. В першому сні Райлі фігурує щур, ну а тут миша. Ремі з Рататуя. Також на початку мультфільму, де показують Райлі в ранньому дитинстві, що стрибає через лаву, можна побачити колет тату з того самого мультфільму Рататуй. Також у мультфільмі з'являються 2 об'єкти з мультфільму Валі. З мішка Бінго Бонго вистрибує кішка з мультфільму «Вольт». Один із спогадів Реймі – фотографія на тлі статуї динозавра в пустелі дорогою до Сан-Франциско. Цей динозавр, швидше за все, один із героїв мультфільму «Хороший динозавр». При першій появі карткового будиночка можна побачити коробки для пазлів із малюнками риб з мультфільму «У пошуках Немо». Щоб обробити предмет, він повинен пройти через 4 стадії – суб'єктивне заломлення, фрагментацію, двовимірність та граничне спрощення. Саме це відбувається з радістю, сумом та Бінго-Бонго, коли вони заходять до приміщення абстрактного мислення. За словами Піта Доктера, кожна емоція була заснована на певному візуальному образі. Радість на зірочці, печаль на сльозині, гнів на вогнетрівкій цеглі, страх на натягнутому нерві, а гидливість на броколі. Головоломка стала другим проектом Pixar, де в головній ролі виступає дівчинка. Ну а першим було «Хоробре серце». Творці довго думали, як назвати мультфільм. Спочатку він мав звучати як «Світ емоцій», та потім йому дали назву «Головоломка», хоча в різних країнах він названий по-різному. От, наприклад, в Греції думки в голові, а в Україні думки на вивері. На створення персонажів емоцій надихнули 7 гномів з Білосніжки. В мами Райлі емоції були жінками, а в тата чоловіками. А в Райлі чомусь були і ті, і ті. Емоції радість додали синє волосся не просто так, адже боялись, що вона буде занадто схожа на Дінь-Дінь. Ну а тепер люди знайшли в ній схожість з іншим персонажем – Марч Сімпсон. В ранній версії фільму радість була в парі зі страхом, а не з сумом. В дочки Пітера Доктера в класі був поганий хлопець, з якого режисер змалював персонажа злість. Бінго Бонго придумала дочка режисера, коли була маленькою, і його вирішили додати. Режисер проекту озвучував гнів в голові тата Райлі. В сценах зі спогадами Райлі можна замітити кадри з мультфільму «Вверх». В одній сфері спогадів можна замітити, як Райлі катається на дитячій гірці. Така гірка була в мультфільмі «Історія іграшок». Це було дивовижно. Всім дякую за перегляд. З вами був Павел. Наступне відео буде про душу. Почуємось у нових відео. Іноді дивишся на людину і думаєш, що відбувається у неї в голові. У Карпатах є дівчина, така файна пташина, така файна я пташина, ей. Усі хлопці завітають, ту дівчину не кохають, ей.